Народився і виріс на Луганщині. Я сам з міста Луганська, корінний луганчанин, 38 років повів там. Але так сталося, що в 2014 році я опинився в нашій столиці, в місті Києві. Але я вірю в те, що нас там чекають. Я вірю в те, що це буде знову наша територія, я повернусь на свою малу батьківщину. Зараз я працюю в управлінні майном обласної ради, це Полтавщина. Займаємося пошуком інвестицій в Полтавський регіон. Сподіваюсь, що буде нагода, і я буду розбудовувати нову Луганщину. По-перше, хочеться навчитися, скажімо так, не навчитися, а трошки скращити свої комунікаційні навики. Бо дуже багатий досвід, але нові люди. І я розумію, що та пропаганда, яка діяла 10 років на тій території, вона зробила свою роботу. І потрібно бути готовими до того менталітету, який склався у тих людей, це по-перше. Тобто потрібно провести, що у нас є в промисловості, в сільському господарстві, в освіті, в науці і взагалі в людях, які там є. Тобто нам потрібно знати базу. Потім, вже знаючи базу, ми будемо далі відштовхуватися від цього, для того, щоб планувати нашу роботу по розвитку, в першу чергу, на мою думку, це промисловість та сільське господарство, бо людям потрібно майбутнє, а майбутнє без роботи неможливо.